Бездоганно. Професійно. Розкішно. Тресеме тепер в Україні. Сьогодні не дивно вас бачити на цьому святі, тому що саме ваша родина – це остання обкладинка журналу «Віва». На обкладинці журналу ви разом з сином, дворічним. Фотосесія з дитиною – це не завжди легко. Ви знаєте, останнім часом, коли ми фотографуємо тама, ми так його приєднуємо до цього процесу, і він розуміє, коли ти робиш так, і треба посміхатися на камеру. І так ми тренувалися вдома, і коли була фотосесія, він побачив камеру і сказав так, і ми такі, давайте, знімайте, він готовий. Нещодавно було 2 рочки. Як ви святкували 2 роки сину? Ми влаштували свято справжньому вінницькому хлопцю Тамерлану. Там було вінницьке сало, самогонка із батьківщини Віктора Бронюка. Все було, що треба для дитини 2 рочків, сало та самогон. Подарували Тамерлану на його дворіччя. Йому дуже подобаються машинки, і ми подарували йому машинку на пульті, дистанційному пульті.